Мої вітання, я Олена Фатєєва в ефірі «Тема дня». Я хочу представити одразу гостей, які завітали до студії, бо я гадаю, що це буде цікава розмова і інформація, яку ми отримаєте, її буде дуже багато. І щоб вкластися в 20 хвилин, які в нас є, тому одразу знайомлю. Олена Жукова, вона є кандидатом історичних наук і представник проєкту «Історія моєї громади» у місті Харкові. А також сьогодні в гостях громадський діяч Олена Рофе-Бекетова. Мої вітання, пане Олено. Да? Також, да, так можна навіть бажання, да, одразу загадати. Ну, почнемо все ж таки з головного. Олена, я знаю, що саме ви є координатором цього проєкту в Харкові. Ну, ідея, як би там не було, все ж таки належить вам спочатку. Так, да, звісно. Ідея цього проєкту, з чого він починався? Він починався з того, щоб навчити громади на місцях працювати з власною історико-культурною спадщиною. Бо ця спадщина у нас, ну, справді вона величезна. Ми її не оцінюємо, ми її не цінуємо, хоча в нас вона є і рухома, і нерухома, і нематеріальна, тобто наша багата традиція. І кожен населений пункт, кожне маленьке містечко, кожне селище володіє якоюсь своєю спадщиною. Але з цією спадщиною потрібно працювати. І працювати з нею, от як фахівець свої справи завжди каже, що дуже цікаво, бо ми можемо все, що завгодно з нею творити, да, і виставкові проекти, і музейні проекти, і залучати до туристичних маршрутів, і розвивати різні форми фестивальної діяльності на базі спадщини, багато-багато-багато іншого. І от коли ми з нашими колегами сіли і задумалися, а як же ж от зробити так, щоб залучити місцеве населення, а в першу чергу залучити школярів, які мають вільний час, які мають велику кількість ідей, які дуже активні і рухливі, і в принципі вони могли розвивати будь-які проекти до роботи зі своєю власною культурною спадщиною, ось тоді в нас з колегами виникла така ідея розробити і включитися до проєкту, який вже існує на сьогоднішній момент, а це конкурс історії в Білорусі, Грузії, Молдові та Україні, і війти в цей великий проєкт своїм маленьким кусочком. І ось такий виникла ідея цього проєкту, який ми назвали «Історія моєї громади». Бо вперше в рамках цього проєкту ми даємо змогу не лише провести історичне дослідження, да, а власної громади, власної території, власного села, власного будинку, власної родини, тобто будь-яке історичне дослідження, але й навчити ще з цим дослідженням працювати. Бо в нас на сьогоднішній момент, ну я думаю, що всі це можуть помітити. У нас історія починається і закінчується в підручнику історії. Ну, який дуже часто переписується. А вважаючи, як його переписують, чи як його змінюють, у людей взагалі немає уявлення про історію, яка ось нас оточує, що колись відбувалося. І нема відчуття себе частинкою цієї історії, нема відповідальності за цю історію. І ось тому ми вирішили зробити крок вперед і ступити далі від історичного дослідження і подивитися, а що ж на базі цього історичного дослідження ми можемо творити, як ми його можемо візуалізувати і яку роботу ми можемо з ним далі продовжувати, популяризуючи історію моєї громади. Ось так цей проєкт у нас виник. Ну, от я так, ну, розумію, що більше він спрямований буде, да, за великим рахунком на дітей, бо вони активні. Звісно. Бо вони активні, але з іншого боку, розуміючи те, що активність повинна спрямовувати, хто буде спрямовувати якраз цю активність по потрібному руслі і наскільки все ж таки, ну, дітки готові зараз, ну, сприймати це, ну, гаджети і все інше, це ж такий момент. Ну, гаджети – це одне, але кожна людина, і особливо молодь, хоче щось творити, мати своє. Бути активним і до чогось бути залученим або долученим до якихось процесів. Ну, це, наприклад, дуже характерно для молоді, яка ось уже підліткового віку, або вже трохи старша, або вже закінчують школу, і їм потрібно щось, що їх здатне об'єднати. І ось тому ми вирішили в першу чергу провести ряд семінарів для працівників шкіл. Ну, в першу чергу, це, звісно ж, вчителі історії, як правило, займаються історією моєї громади. Для місцевих краєзнавців, працівників місцевих музеїв. І ми це назвали воркшопом для т'юторів, тому що такі вчителі, музейні працівники будуть т'юторами, тобто вони будуть вже самі когось навчати. А вже повернувшись до себе в громаду, в своє маленьке містечко, в село, звідки вони приїхали, вони вже здатні будуть навколо в себе об'єднати молодь і поставити перед ними ті завдання, які вони навчилися, ті уявлення, які вони отримали, відбуваючи на наших семінарах. Олена, як ви долучилися? Так, якщо можна, я додам. Я думаю, що не завжди
правильно оцінюємо наших дітей. Ну, от навіть як коли ви питаєте, що а чи готові вони до цього, чи зможуть. Ну, я сумніваюся, зможуть. Про це якась кількість. Зможуть. І, ну, на підтримку цієї думки я можу згадати проєкт, який відбувався в Харківській, зокрема, області. Відкрива Україну, коли об'єднувалися школяри в команди і проводили соціальні проекти. Там була, ну, інша тема, але тим не менш вони, ну, дуже добре справились з нею. І я хочу сказати, що це, ну, стає поштовхом для розмови громади внутрі себе. Тобто навколо цієї команди 5 чи 6 школярів, чи, ну, декілька школярів, ну, звісно, батьки теж, ну, втягуватися. Зрозуміло, що вони будуть долучатися, так, знайомі. Врешті-решт люди, мешканці, з якими вони будуть розмовляти. І це, ну, об'єднує громаду. Це дозволяє один одного навіть краще знати, впізнати за допомогою вивчення історії, ну, корені свого коріння. І я от хочу додати ще, що сам проєкт, цей конкурс історичних досліджень серед учнів, він вперше був проведений ще в 1973 році за ініціативою президента Федеративної Республіки Німеччини Густава Хайнемана та Курта Кьорберга. Кьорбера, вибачте. Вони вважали, що такий спосіб вони допоможуть молоді переосмислити травматичне минуле Німеччини. Тобто це в Німеччині було, тобто це вперше, да, а далі починалося, да, саме звідти. Німеччина. І для нас, я думаю, що це дуже важливо, тому що історія, ну, не тільки учебники, підручники, не тільки підручники там переписувались, дописувалися, все, але що особливо, ну, важко те, що люди, вони мусили забувати, вони мусили прятати фотографії своїх родин, своїх родичів, вони мусили не розповідати дітям, як це було, тому що за часи Радянського Союзу багато фактів було просто, ну, небезпечно розповідати. І це ще така травма взагалі-то для суспільства. І цей проєкт, ну, я вважаю... Я зрозуміла, пані Олена, де тут такі моменти, які я хочу додати, да, від себе. Тобто, бо через мене, да, ви розповідаєте нашій громаді, як треба, ну, що треба долучатися до цього. Бо розуміння того, що ти не знаєш своєї історії, воно от дає те, що, ну, не треба там знати. Як ми починали, ну, для себе відкривати Харків, да, за великим рахунком, коли з'явився перший відеоканал там про Харків. А дуже багато речей ми дізналися саме з цього, да, саме з цього відеоканалу, саме з цих досліджень. Зараз, за великим рахунком, ми дуже багато говоримо про історію Харкова. Дуже багато дослідників в історії Харкова. Зараз з'явилося дуже багато різних, я б сказала, ну, я екскурсоводами не назву, да, а людей, які цікавляться історією Харкова і доносять до харків'ян і гостей Харкова, ну, у різний спосіб, ті ж екскурсії для своїх, да, наприклад. То таким чином там ти можеш там і на трамваї приїхатися і ще щось зробити. І це останній час нам дам тільки можливість, ну, вивчати історію рідного міста. Краєзнавство як предмет він з'явився зовсім нещодавно, мені здається, навіть в шкільних програмах. Ну, не знаю, наскільки він є зараз. Ні, існує. Існує? Да, але, ну, введено краєзнавство до шкільних програм, але знову ж таки, да, ми з вами, чим оцей проєкт відрізняється від того, що от краєзнавство в школі поговорили, кожен зробив там якийсь там маленький проєкт, щось дослідив, приніс в школу, отримав там оцінку за це, все, на цьому все закінчилося, все забули. Він закінчив школу, дитина закінчила школу, вона до цього вже більше не повертається. А ось сутність цього проєкту – навчити працювати зі спадщиною, навчити робити щось, що залишиться після тебе, ну, на цій землі, да, розумієте? Тобто, розробили краєзнавчий якийсь проєкт, щось дослідили, да? А далі що? А далі він зробив, зняв якийсь відеоролик або зрежисував маленький фільм
і зняв цей фільм. Або зібрав якісь старі фотографії і розробив з них виставку. Цю виставку вони розмістили в себе в громаді, наприклад. Mm-hmm. Всі люди прийшли, ознайомилися і побачили, що ж, Боже ж мій, це ж дійсно було, і в мене десь такі фото були, але вже їх немає. Да? Хтось віднайшов на території свого міста або селища об'єкти, які є об'єктами туристичного показу. Про них ніхто не знав, але він знайшов їхню історію, дослідив їхню історію, розкрив і написав екскурсію. І потім починає водити екскурсію по цьому туристичному маршруту. Ні, ну все правильно, за великим рахунком не можна зацікавити цим всіх дітей. Да? Да, а якщо це буде активна частина, яка буде не байдуже, розумієте, 100% згодна. У нас не може бути все населення однаково пасивним. Все одно ж є люди, яким щось цікаво, щось робити, яким щось цікаво щось творити. Ну трошки не по темі, але підтвердження цих слів буквально сьогодні. Я стикнулася в себе в академії, до мене прийшли студенти, вони там просили дозволу розмістити об'яву у нас на стенді. Що це за об'ява? Ми збираємо речі для бездомних людей і робимо їм такі святкові подаруночки на Миколайчик. У мене ж, звісно, питання, а хто вас заставляє це робити? Ніхто. Ніхто. Ми самі. Я кажу, як ви самі? От нам хочеться це робити, розумієте? І ми це робимо. І ось це є та активність, про яку зараз ми говоримо. А коли в них запитала, чому саме на Святого Миколая, вони кажуть, ми взагалі хочемо збирати речі для бездомних, щоб їм допомагати. Але ось наш перший крок, який ми робимо, ми зараз будемо їх збирати для під свята Святого Миколая, щоб кожен бездомний в Харкові отримав якісь гарні, теплі речі під цей свято. Слухайте, це повинна бути, теж не по темі, але повинна бути якась це інформація, тобто де, ось... куди треба буде прийти і взяти ці речі. Буквально дві години тому от я з цим стикнулася, і стикнулася з тим, що мені діти кажуть, а ми самі цього хочемо, нас ніхто не заставляє. От вони об'єдналися, їх прийшло до мене 3 чоловіка, да? Вони вирішили це розгортати за власний час, за власний рахунок. Витрачаючи на це якісь свої власні сили, бо їм хочеться щось робити. За великим рахунком, якщо я вчитель історії, якщо повертаючись до нашого проєкту, вчитель історії там знайде небайдужих, а завжди там на паралель хоча б 3-4 дитини, яка цікавиться власною, цікаво щось це знайдеться. І не повинна збирати стадіони і так далі. Тобто, кожен може знайти в цьому щось своє. Звісно ж, можуть долучитися батьки, долучиться громада. І вони, в принципі, зацікавляться від дійсно те, що в нього там десь зберігається там на горищі, або якась інформація, якою він володіє, яка, здається, нікому не цікава, а до тебе приходить дитина і це все записує, каже, ми зробимо виставку, ми розробимо маршрут, ми напишемо зараз або знімемо фільм за вашим сюжетом. І все з'являється зовсім інше відноситься до власної спадщини. Пані Олена, я вам хочу сказати, ви дуже активна людина, знаю, що вас так. Ви такі, мені здається, невиправний оптиміст. Це точно, це ваша така характеристика. Скажіть мені, наскільки це буде, ось з цього буде такий сенс? Ну, я сподіваюся, що теж буде. Тобто в мене є теж таке щось і відчуття, що якщо ви за це беретесь, то буде. Чому? Будь-яка влада, хто не приходить, там губернатор і так далі, і дуже багато там мусується проєктів. Все ж таки хочу про ту Шарівку. Знову таки ми її відновлюємо. Скільки років ми, здається, вже років 30, відбудовуємо. Мені ще здається, за радянських часів. Тобто ви не боїтесь того, що в принципі ось такі ідеї, вони далі там, пройшло, конкурс пройшов. А що далі? Я розумію, що ви знову таки кажете, там прийдуть, там подивляться, там знімуть. Але є маленька фішка, що ті, хто розгортає цей проєкт, потім вони ці проєкти висилають на конкурс. І в рамках цього конкурсу передбачена, хай невелика, але передбачена виділення фінансів на реалізацію тих проєктів, які будуть розроблені школярами. І ось саме цим ми довго з нашими колегами це обговорювали. В жодній країні гроші не виділялися, повинні були школярі шукати самі, але в Україні у нас ми єдина країна, якій вирішено було виділити кошти на реалізацію цих маленьких проєктів по репрезентації своєї культурної спадщини, які будуть розроблені в рамках цих проєктів. Взагалі, після цього останеться і воспоминання. Тобто, получать фінансову підтримку чи не получать, це один вопрос, а то, що діти це через себе пропустять, як я говорила, що то, що вони будуть вже розмовляти з громадою, і те, що громада об'єднається вокруг цього, це нікуди не дінеться нікуди. Тим більше, я з вами згодна. І я думаю, що все ж таки, знаєте, з цього будуть люди, як то каже, знаєте чому? Бо це децентралізація, вона тут, мені здається, так зіграє на руку, бо така дуже активність громад, яка зараз
зараз, вона, ну, хочемо ми не хочемо, а люди дійсно, вони активно зараз говорять і про себе, і піднімають про себе, да, якісь там питання, тим більше вивчаючи ось в такий спосіб, допомагаючи навіть дітям, вивчаючи себе, свою громаду, да, це, мені здається, все ж таки можливо буде реалізувати. Ну, я би додала, ну, ще на менше два приклади. Наприклад, музей в Пархомівці, який було розроблено саме, ну, початок, з чого починалося, саме з роботи вчителя історії, який працював зі своїми учнями і, ну, навчав їх музейної справі, і вони саме, Луньов, і вони саме, ну, були джерелами. Так, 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 вони так, створили, так вони створили взагалі унікальну річ. Так, але, ну, починалось це все, ну, як би зараз сказали, з невеличкого проєкту, так? Краєзнавчий проєкт. А дійшло до того, що їм висилали предмети з Ермітажу, з Дрезденської галереї, так, і так, це все в селі у нас під Харковом. Тому і, ось такі, ну, проєкти, хто би знав, а було б це ще за радянських часів, коли це взагалі було важко уявитись, так, що звичайні сільські радянські школярі поїдуть вам і в Дрезден поїдуть, і в Ермітаж поїдуть, і будуть по всьому Радянському Союзі і Європі роз'їжджати. Як ви гадаєте, що буде цікаво? От, тобто, що буде цікавити найбільше? От які теми? Це палац, ну, це палацово замкова, да, якась архітектура, культура, чи це все ж таки буде якісь там родинні історії? Ну, я не знаю, у вас ж є якісь такі там, да, це дійсно дуже на широкий такий пласт. На сьогоднішній момент ми вже провели ряд семінарів, да, в Києві для т'ютерів, але річ тим, що можуть до цього проєкту долучатися навіть ті, хто не був на семінарі, оскільки всю інформацію ми в вигляді презентації будемо надсилати всім тим, хто долучиться до нашого проєкту, да? Але от я подивилася, хто до нас приїжджав на ці семінари. Приїжджали люди з регіонів, де взагалі немає жодних об'єктів спадщини. Да? Ні замків, ні палаців, нічого. Ну, переважно це степові регіони і дуже відносно молоді населені пункти. Да? Але їх цікавить оця можливість капіталізації історії. Коли ти з нічого, в тебе є лише історичне дослідження, створюєш музей, створюєш виставку, створюєш якийсь фестиваль, який ти розгортаєш на пустому місці, лише присвячені якій-то тематиці. І от вони приїжджали вчитися, я звернула увагу, да? Причому переважна більшість з них хочуть музей. От вони після цих семінарів вже виходять на контакти з нами як кураторами, бо потребують відповідної допомоги. Да? І вони єдине питання, який нам музей створити? Створіть нам музей. От я хочу, щоб залишилось, куди можна піти, щоб подивитися. Щоб залишилось, куди можна піти. От вони вже бачать майбутній сенс від цього проєкту. У них вже в голові є концепції. І вони вже якесь історичне дослідження, мабуть, я вже так розумію, навіть провели. І те, що вони отримують гроші на невеличку експозицію, а це, ну, не такі великі кошти, це зрозуміло, що такі сільські експозиції, вони можна там вкладатися там в 5-10 тисяч гривень, і це в принципі реально. І вони вже хочуть мати цей музей, тому вже звертаються відповідно за методичною допомогою. Да? А що нам уже потрібно робити? Зробіть нам експозицію, зробіть концепцію музею. Тобто це те, на що вони вже зараз звертають увагу. Тобто це був поки що, я перепрошую, Олена, це підготовчий був поки що проєкт. Ви стартували офіційно чи тільки готуєте? Ми вже офіційно стартували, і ось Олена вже приймала участь, може поділитися враженнями в цьому семінарі, да? На який з'їжджалися зі всіх куточків України, з'їжджалися вчителі історії, у нас були працівники музейної сфери різноманітні, були краєзнавці, були громадські активісти. А громадські активісти мені дуже сподобались, які хочуть, щоб в їхній громаді щось було. Розумієте? Ну, ви знаєте, можна я додам, звісно, що мене, ну, зачепило, що з Харкова, з Харківської області, на цьому семінарі була я одна, на другому семінарі була ще одна людина з Харкова. Я кажу, як же так, а де Харків, де культурна спадщина, ну, про неї має знати. І тому я запросила, до нас приїде куратор цього проєкту Андрій Ферт. В п'ятницю буде прес-конференція ще, і, ну, ми домовилися ще ефір з ним саме. Тобто я дуже сподіваюся, що і харків'яни, і Харківська область долучаться до цього проєкту, тому що це ж, ну, крім всього іншого, це створення іміджа Харкова і Слобожанщини як культурного регіону. Так. Тобто, ну, люди мають розуміти, ну, по-перше, ми маємо поважати свою культуру, культурну спадщину. А по-друге, добре, якщо в інших регіонах України побачать це, будуть знати, що в Харкові
культурну спадщину поважають. І на цій просто прекрасній ноті, на цих прекрасних словах, я впевнена, що так і буду. Я просто змушена з вами сьогодні попрощатися. Гадаю, що в принципі це навіть розмова не 20 хвилин і не 40 в громадській експертизі, а набагато більше. В нас 8 секунд, тому... 8 секунд в інтернеті шукайте «Історія моєї громади», кому цікаво і хто хоче долучитися. І на оцій сторінці «Історія моєї громади» знаходиться вся інформація, як долучитися до цієї програми. Ви знаєте, я навіть можу проанонсувати, тобто, як керівник ранкової програми, просто запрошую вас розказати більше про це і ще розказати нашим ранковим глядачам, що буде відбуватися, як це відбувається і що потрібно для того, щоб зареєструватися у цій програмі. Тому я дякую вам, що сьогодні були програми «Теми дня». Я Олена Фатєєва. Зустрінемось.